не дивує, і дійсно сьогодні туристична галузь в Вінниці достатньо стрімко розвивається. Вінницька туристична галузь має стійкі динамічні показники за останні 5 років. Зрозуміло, що це стало не тільки однією якоюсь галузі розвитком, а і стало результатом того, що Вінниця сама динамічно розвивається. Це і створення нових скверів, це і інвестиційна політика міста, і взагалі дуже багато речей, пов'язаних з тим, що Вінниця стає більш відомою і в Україні, і в Європі. Наступне, це результатом стало все-таки і заходи програми розвитку туризму, які починаючи з 2007 року почали реалізовуватись. І зрозуміло, що за останній рік акцентом, туристичним акцентом стало створення у місті світломузичного фонтану. Якщо говорити про самі показники, то місто Вінниця має динаміку, починаючи з 2007 року, збільшується кількість людей, що проживали в готелях, збільшується кількість людей, які відвідують музеї, збільшується кількість прибутків туристичних агенцій,